На вулиці Соборній у Хмельницькому робочі фірми-підрядника копають котлован під підземну сміттєкамеру. Тут розмістять один з двох контейнерів, які мають встановити в місті на початку червня. Яма 2,50 на 2,50 і на 2 метри глибиною. Значить, там буде встановлена бетонна шахта, в яку буде розміщатися контейнер з кришкою для збору цього сміття. Минулого тижня на цьому місці поблизу філармонії викупили котлован для другого підземного контейнеру для сміття. Закінчити його облаштування підрядник обіцяє до кінця травня. Бажано, щоб в багатьох місцях такі речі поставили, тому що загромаджувати місця для паркування мусорними баками то не є дуже добре. Мені здається, що прекрасно буде. Не буде от портити вигляд оці контейнери, які тут стоять перед філармонією. Перших два підземних контейнери запрацюють у Хмельницькому на початку червня. Їх мають доправити до міста наприкінці тижня. Ще два встановлять до кінця року. Передбачили гроші на встановлення перших чотирьох підземних контейнерів. Суму передбачили 1 мільйон гривень, тому що досить дороговартісне обладнання. На один контейнер разом з установкою, з проектними роботами йде 250 тисяч. Як каже начальник відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяна Цип, підземні контейнери на 3 кубічні метри виготовлені у Португалії. Вони вміщають втричі більше побутового сміття, ніж євроконтейнери, які зараз використовує спецкомунтранс. Буде стояти маленький, акуратний сміттєприймач. Він трошки більший за звичайну урну, десь так, на 120 літрів, скажімо так. Зверху кришка, відкриваєте кришку, викидаєте туди сміття. Ці підземні контейнери можуть обслуговуватися і нашою звичайною машиною з задньою загрузкою, але потрібен тільки маніпулятор. Ось в цьому році спецкомунтранс придбав таку машину. Наталія Сідова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр.